Протести в Білорусі. День 13-й. Загальнонаціональний страйк на великих підприємствах триває. Опозиція закликає силовиків не боротися проти власного народу, а приєднатися до мітингувальників. Тим часом проти Координаційної ради з передачі влади, яку створила опозиція, відкрили кримінальну справу. Оксана Глотоцька докладніше. Європа змушена вести переговори про ситуацію в Білорусі з російським президентом Путіним, бо Олександр Лукашенко відмовляється говорити із західними лідерами, заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Очільник Європейської ради Шарль Мішель розмовляв з російським президентом та поінформував його про саміт лідерів ЄС щодо Білорусі. Той відгукнувся схвально. Цим кроком ми демонструємо нашу готовність говорити з Росією, а також з Білорусю, якщо вона забажає. Але досі президент Лукашенко не відповідав на наші телефонні дзвінки. Ми хочемо діалогу, але висунемо певні умови: звільнення політв'язнів, припинення насильства, свобода висловлювань та право на демонстрації. Тим часом Лукашенко регулярно радиться телефоном з господарем Кремля. Налаштований втриматися при владі та придушити протести. Проти Координаційної ради з передачі влади, яку створила опозиція, відкрили кримінальну справу за звинуваченням у закликах до дій, що загрожують національній безпеці. Опозиціонери наголошують, дії прокуратури неправомірні та наводять переконливі аргументи і дедалі нові докази, що результати виборів були сфальсифіковані. Одна з головних вимог опозиціонерів – проведення повторних виборів. В Координаційній раді кажуть, перешкоджати Лукашенкові брати участь у них не будуть, хоч і не вірять, що він на це піде. Не припиняються у великих містах країни протести. На додачу до великих мітингів представники різних професій влаштовують і свої невеликі акції. Раніше лікарі та актори, напередодні – музиканти. Триває і загальнонаціональний страйк на великих підприємствах. Напередодні голову страйкому заводу МАЗ затримали. А міністр оборони Білорусі Віктор Хренін на нараді погрожував війною. Мовляв, протести можуть перерости у громадянську війну чи військовий конфлікт із зовнішніми силами. Режим Лукашенка ще тримається значною мірою на відданості силовиків. Опозиція закликає їх реально оцінити ситуацію та не воювати із власним народом. Воєнні, силові структури, ми просимо вас допомогти нам і бути з нами. Ми просимо вспомнити присягу, яку ви давали, і захистити ваш народ. Ми просимо вас войти в історію як герої білоруського народу. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».